116 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій ревакцинували. Друге щеплення вони отримали вакциною «Модерна», розповіла речниця відомства Марина Мартиненко. Та додала, рятувальники вакцинуються, аби виробити колективний імунітет. Подробиці у сюжеті. Лейтенантка служби цивільного захисту Дар'я Борщевська ревакцинувалася «Модерною». Розповідає, після першого щеплення піднялася температура. Зараз почуває себе добре. Після першого щеплення в мене піднялася температура, але протягом доби все пройшло. Я вирішила вакцинуватися, тому що я, як свідомий громадянин нашої держави, ціную своє здоров'я та здоров'я тих людей, які мене оточують. Віктор Гложик працює головним інспектором Розділянського районного управління ДСНС. Вважає, що вакцинація зупинить вірус. З побічних ефектів немає. Не було і не відчували себе погано. Я прививкам довіряю, так як через інтернет-ресурси і лікарі, які з нами спілкувалися, розповідали про те, що вакцина досить непогана, хороша. І буде, і побічних ефектів не буде, і ми будемо захищені. Перше щеплення рятувальникам лікарі проводили вакциною Pfizer. Ревакцинувалися «Модерною», розповіла медична реєстраторка Анастасія Харченко. Це утверджено МОЗ України. На даний момент першу дозу можна робити Pfizer, вторую дозу можна робити «Модерною». Однак, якщо б у вас, допустим, був би коронавак, його змішувати ні з чим не можна. Це вакцина, яка не комбінується. А у Pfizer і «Модерної» один МРНК вірусу. Загалом в Одеській області двома дозами вакцини щеплені 516 рятувальників, розповіла речниця головного управління ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко. На сьогоднішній день вакцинацію вже пройшли 700 рятувальників, із них 400 пройшли вже ревакцинацію. І ще 116 сьогодні також проходять ревакцинацію. Своїм прикладом, своїми діями рятувальники закликають громадян до того, щоб свідомо відноситися до свого здоров'я, а також до здоров'я своїх рідних. Та оточуючих. Олександр Бончев, Олександра Пономаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса. Ревакцинацію від коронавірусу можна робити іншою вакциною. Таке Суспільному розказав лікар, експерт обласного центру громадського здоров'я Святослав Лінніков. За його словами, те, що людей під час ревакцинації щеплять не тією вакциною, якою щепили першого разу, не пов'язано з її відсутністю на складах лабораторних центрів області. Вже є результати досліджень, які показують, що дійсно такий мікс різних вакцин, він є ефективним, він дозволяє формувати якісний імунітет. Ну і це набагато полегшує взагалі всю логістику процесу. Тобто, якщо в нас є, наприклад, там поставка 2 мільйони доз Модерни, то ми зможемо провакцинувати всі ці дози дуже швидко, як на першу дозу для людей більшої кількості. А друга поставка, наприклад, буде Pfizer, і ми зможемо вакцинувати другу поставку вже людей саме Pfizer. Тобто це поширить і зробить вакцинацію більш доступною для людей,